Засвіти в серцях наших, владику Чоловіколюбче, нетлінне світло твого богопізнання, відкрий духовні очі нашого ума, щоб ми розуміли твої євангельські проповідування, вклади в нас і страх блаженних твоїх заповідей, щоб, перемігши всі тілесні похоті, ми провадили духовне життя, думаючи і діючи усе, що угодне тобі, бо ти є просвічення душ і тіл наших, Христе Боже наш. І тобі славу воссилаємо з беззначальним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим і животворним Твоїм Духом, нині і повсякчас, і навіки вічні. Амінь. З Євангеліє від Йоанна сказав Господь юдеям, які до нього прийшли, хто їсть моє тіло, і п'є мою кров, у мені перебуває, і я в ньому. Як мене послав живий Отець, і я живу Отцем, так і Той, хто їсть мене. Житиме мною. Це є хліб, що зійшов з неба. Не як батьки ваші їли манно і померли, хто їсть цей хліб, житиме повіки. Так говорив він, коли навчав у синагозі у Капернаумі. Почувши це, багато хто з його учнів говорили жорстока ця мова, хто може її слухати. Ісус, знаючи в собі, що учні його ремствують, мовив до них. Чи вас це спокушає? А що, коли побачите, як син чоловічий, восходить туди, де був перший? Дух оживляє, тіло ж нічого не помагає? Слова, що я сказав вам, є дух і життя, та дехто з вас не вірує. Ісус бознав від самого початку, хто ті, що не вірують, і хто той, що його зрадить, і додав: Ось чому я сказав вам. Що ніхто не може прийти до мене, коли йому не буде дано моїм Отцем. З того часу багато хто з його учнів відійшли від нього і більше з ним не ходили. Тому Ісус сказав до 12: Невже і ви хочете відійти? Озвався до нього Симон Петро. Господи, до кого нам іти? У тебе є слова життя вічного. Ми увірували і пізнали, що Ти є Христос. Син Бога Живого. Сьогоднішнє Євангеліє неначе продовжує розповідати нам про тих багатьох людей, які були слухачами Ісуса Христа, але які десь на початку своєї дороги або сходили, або розчаровувалися, або через те, що. Знаходили в його словах щось незрозуміле, щось важке, щось до чого потрібно було часу, щоб зрозуміти, або навіть розмови з учителем, щоб збагнути, що він має сказати, ці важкі речі неначе відштовхували їх від Ісуса, від Господа. І так як вчора розслаблений, який не став учнем Ісуса Христа і не ходив за Ним, подібно сьогодні чуємо про учнів і 12. Ті, котрі були так численно біля Ісуса, але яких мова про хліб живий, про цю манну, яку дає Отець, цю манну, якою є Син Божий, хліб живий, який дає життя, той, котрий живе Отцем і живе в Отці, і той, який запрошує нас до цього самого сопричастя, віра в Бога, як бути в Господі. І жити Господом та Його словом, шуканням Його волі. Той сьогодні і нас кличе і запитує, так як і учнів Петра, і 12, чи ви хочете мене залишити? Чи і ви, тому що щось не розумієте, або щось бачите важке, незрозуміле, хочете мене залишити, залишити мене? І ми разом. Намагаємося, не наче з апостолом Петром також сьогодні сказати в нашій молитві, до кого нам піти, Господи, у Тебе є слова життя вічного, бо Ти є словом вічного життя і хлібом, і хлібом живим. Дай нам того духа, який оживляє і який допомагає нам йти за тобою. Господи Ісусе, незважаючи на труднощі, з якими з якими. Зіштовхуємося кожного дня, просимо Тебе, допоможи нам приймати Твого Духа і слухати серцем Твої слова, допоможи нам, незважаючи на труднощі, ніколи тебе не залишити. Але як 12, повторити Тобі не маємо до кого йти, Господи, бо Ти є нашим Господом. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.